113 дітей при нормі 60 навчаються в дитячому садку «Веселка», що у Перегінську. Там це єдиний дошкільний навчальний заклад, тому і кількість дітей майже удвічі більша. Сьогодні, кажуть представники влади, приміщення планують розширювати. На порозі садочку дітлахи зустрічають з піснями. Це найстарша група, сьогодні їм по 5, а вже наступного року вони стануть першачками. Проєкт, за яким планують збільшувати садочок, вже готовий. Ним передбачена надбудова другого поверху та прибудова нового приміщення з 3 сторін. Загальна вартість робіт – більше 40 мільйонів гривень. В цьому проєкті підвальне приміщення, технічне приміщення з котельнею. На першому поверсі має перебувати дві групи, відповідно оснащені з роздягальнями, з поділом спальні і так далі. Крім того, має бути спортивний зал, актовий зал, адмінприміщення і медчастина. На другому поверсі є 4 групи, також з відповідним оснащенням. Ситуацію з єдиним садочком в Перегінську голова Івано-Франківської обласної держадміністрації називає критичною. Дитячий садок без коментарів, потреба там 300 дітей, садочок є на 60, кількість дітей приростає. Треба фінансувати, в державному фонді кошти є, будемо фінансувати. На час ремонтних робіт у садочку дітлахи навчатимуться у місцевій школі-інтернат.